всеукраїнський фестиваль малої авіації під назвою «Ясла» цими вихідними відбувся вже вдруге на колишньому литовищі поблизу села Рютмістрівка, що на Смілянщині. Тисячі людей приїхали подивитися виставку літальних апаратів та їх роботу в дії. Кожен бажаючий також міг піднятися в небо. Організатори шоу подбали про це. Можливість політати була лише на сертифікованих літальних апаратах, які прибули підтримати своїх колег-аматорів. Що там у небі, як? В небі класно. Коли піднімається і опускається, дуже прекрасно. Ви вперше літаєте? На вертольоті, так. На вертольоті. А діти як? На самоліті класно, літали, на вертольоті перший раз. Які враження? Не страшно? Ну, коли мені зійшов, дуже страшно. Дуже було? Єгор, я не пам'ятаю, що ні. Трясе чи ні? Трясе? Ні, ну, взагалі, ще полетіли? Да. Видовище у небі розпочали демонстраційними польотами малої авіації. Залізні птахи на очах у захопленої публіки виконували по кілька фігур у блакитному просторі. Поспостерігати за яскравим дійством зібралося біля злітної посадкової смуги кілька сотень людей. На авіафест у Рютмістрівку приїхали глядачі не лише з Черкаської області, а з усієї України. Всеукраїнський фестиваль малої авіації «Ясла» стане справжньою родзинкою нашого краю, переконаний очільник Черкащини Роман Ботнар. Вже стає традицією проведення в Рютмістрівці такого фестивалю аматорської шанувальників аматорської авіації. Це вже сьогодні другий рік поспіль проводиться такий фестиваль. І судячи з того, що організатори не очікували такої кількості учасників і глядачів, думаю, що цей фестиваль має велику перспективу. Ми всі разом маємо зробити, і організатори, і влада, і всі глядачі, прихильники, зробити так, щоб Черкащина стала столицею аматорської авіації. У нас все для цього є. Є талановиті люди, є прекрасне небо, є прекрасна атмосфера. Для Рютмістрівської громади це дійсно велика подія, додає голова ОТГ Володимир Ховайба. Твердить, як керівник зробив багато для того, щоб цей аеропорт зберегти за призначенням. Бо це вже другий сезон, вже другий саміт іде. І воно прийшло у Рютмістрівську громаду. Тому що є злітна полоса тут, велика, ну, злітна велика полоса, коли її хотіли знищити 2 роки назад. Ну, там якісь ділки на будівельні матеріали, ми цього не дали. Ми не дали також, що тут, щоб розвивалося якийсь в одних руках був бізнес там, ну, по тваринництву. Воно тут 1 гектар, там скільки, по тваринництву малося бути тваринство. Ну, ще й досі воно йде процедура, ну, ми його йдемо. От воно так і прийшло. Зараз вони планують, ми, то є, з ними місії Осінчуком, плануємо зробити авіаклуб. У нас є підстави, матеріальна база в нас є. Ось матеріальна база якраз аеродром. О, то тільки вже була з губернатором Романом Миколаївичем. Половина тут злітної полоси наша, Рютмістрівської громади, а половина адміністрації. Значить, вони нам передають повністю злітну полосу і все, ту Рютмістрівську громаду. О, і ми тоді, коли він, але ми це зробимо, аероклуб буде, і ми їм передамо цю злітну полосу, все для них передамо. Організаторів всеукраїнського авіафесту дуже надихає така увага до заходу і з боку учасників, і з боку гостей. Щоправда, визнають, цьогоріч все організовувати було важче через карантин. Ми, коли планували кількість можливих відвідувачів з врахуванням вимог в зв'язку з коронавірусом, ми порахували, що тут безпечно може розміститися 12 тисяч відвідувачів. Я дуже сподіваюся, що їх тут менше, щоб ми не порушили законодавство. А літаків скільки? Мабуть, більше 100. Мене дуже-дуже радує, що інтерес до аматорської авіації зростає. Вона стає доступною, приїжджає більше пілотів-аматорів. Дуже багато любителів авіації, які мають можливість доторкнутися до літаків, до автожирів, до парапланів, до мотодельтапланів. Це, як ми обіцяли, це проста душевна зустріч. Тут саме цінне – це спілкування на авіаційні теми. Мені дуже хочеться зробити тут центр малої аматорської авіації. Я виношую ідею створення такого якогось експериментального майданчика, де, так як називають саморобщики, могли би легально підняти свої апарати в небо, щоб була технічна комісія, щоб
допомогти їм в правовому полі реалізувати свою мрію. Пан Володимир не просто так присвятив своє життя аматорській авіації. Він є вже продовжувачем династії авіалюбителів. Родом з Черкащини. Просто мій дід, який мене викохував, я пам'ятаю, він сам стругав пропелери, він купляв алюміній, він малював чертежі. І він не встиг за своє життя піднятися, не було з ким спілкуватися. А таких людей, мабуть, тисячі по Україні. Я дуже хочу, щоб вони всі були тут. Розуміло. А як вам взагалі ця місцина все підходить? Так саме цей аеродром? Це аеродром ідеально підходить. По-перше, він знаходиться в центрі України. По-друге, тут фантастична полоса. Вона має 1500 метрів в довжину і 80 метрів в ширину. Тут літали військові літаки. То для малої авіації тут просто, розумієте, це рай, авіаційний рай, місце сили для малої і аматорської авіації. Розробники саморобних літальних апаратів – це люди-ентузіасти, закохані у свою справу. Деякі з них вже присвятили створенню свого дітища більшу частину свого життя. На Ясла-2020 завітав і український літакобудівельник – один із визначних авіаконструкторів надлегких літаків в Україні. Ви самі робите самоліти, це цвіт нації нашої. Я сам себе відношу таким, тому що я самодільщик. Я почав робити самоліти в кінці 70-х років. Вот, в клубе в любительском. И я всячески желаю этому мероприятию развитию. Так, чтобы в конце концов это превратилось в такой украинский Ошкош. Что такое Ошкош? Это самое большое эйр-шоу экспериментальных воздушных судов в мире. К сожалению, реальные самодельщики в нашей стране вне закона. И они не могут легально летать на собственноручно построенных воздушных судах. Наши чиновники, они сделали настолько сложную процедуру регистрации, что мы, как предприятие, которое выпускает серийные самолеты, с трудом справляємося з цією процедурою. Під час такого авіафесту не лише розважаються глядачі, а й в першу чергу спілкуються між собою авіалюбителі. Діляться досвідом, купують необхідні запчастини, згуртовуються у певні спільноти та федерації. Цих ентузіастів приїздять підтримати представники інших служб чи аматорських течій. Ми сьогодні презентуємо наші квадрокоптери. Квадрокоптери числяться в відділенні безпілотних літальних апаратів аварійно-рятувального загону спеціального призначення. За допомогою коптерів ми виявляємо осередки торф'яних покладів, ну, загорання торф'яних покладів. Також приймали участь у пошуково-рятувальних роботах міста Канів. Періодично патрулюємо по всій Черкаській області, також місця залягання торфу. Свій шлях від важко пораненого ветерана до атлета прийшов черкащанин Сергій Прядка. Він учасник спортивних змагань Invictus Games. А зараз він популяризує вітрильний спорт серед молоді. Тож на Ясла приїхав підтримати таких самих початківців. Да, я ще, виходить, ще не літав і все. На коняці їздив, на вітрильниках плаваю, ходимо. Я займаюся, відкриваю в Черкасах школу вітрильну дитячу. Тобто приїхали у колег подивитися, як вони роблять це з цим? Ну так, да, ми з Володею друзі, mm-hmm. і рівномірно працюємо. Він в небі, я на землі, на воді. Mm-hmm. Ну які вже надбання маєте от в тому, що хочете зробити? Ну ми маємо вже один човен тренувальний сучасний, 4 вітрильника відбудували і ще 10 потребують ремонту. Є вже діти, які бажають приходити займатися. Це найголовніше, скільки? Це маленькі діти чи якого віку? Ну, будуть з 8 років. Ну, ми зараз працюємо, щоб офіційно відкрити вітрильну школу. Я в тому році мене запросили, як з мене друзі, попробувати вітрильний спорт. І вчора мені подарували мої друзі олімпійський човен. Тепер ми будемо тренуватися, щоб на паралімпійські ігри попасти.
Суботнього дня на Ротмістрівському аеродромі гуло як у вулику. Дорогу до місця проведення фесту можна було легко знайти за безкінечною вервечкою автівок, що рухались у цьому напрямку. Головними дієвими особами, звичайно ж, були авіавироби. І дорослі, і малі наробили тисячі фото з різними літальними апаратами. Як тобі сьогодні літаки? Подобаються? Да. Який найбільше сподобався? Жовтий і синій. А сидів в усіх уже? Остальні. Дуже гарно, такі гарні конструкції, нові модельки, дуже гарно. Ви вперше приїхали чи вже не друге? Вперше. Вперше, так? Вперше, да. Нам подобається. Фестиваль мені дуже сподобався, особливо шоу літаків. Я обов'язково сюди приїду наступного року. На литовищі панувала радісна і драйвова атмосфера. Гості свята тільки встигали дивитися на шоу в небі та на розваги на землі. Крім авіафесту, тут також відбувся турнір з армреслінгу на приз від пілота, чемпіона світу з рукоборства, віце-президента Європейської федерації армреслінгу, засновника та менеджера Кубку світу з армреслінгу «Золотий тур» Ігора Мазуренка. Також впродовж фестивалю було передбачено чимало розваг для дітей і дорослих. На Ясла-2020 приїздили гості з усієї України. Це стало найкращою подякою і визнанням для організаторів, ентузіастів Всеукраїнського фестивалю малої авіації «Ясла». Всі переконані, такий фест стане традиційним.